різноманітність плодів. Квіткові рослини мають ще назву покритонасінні, адже у цих рослин насінина під час свого розвитку вкривається оплоднем. Так формується репродуктивний орган квіткових рослин – плід. До рослини він кріпиться за допомогою плодоніжки. Плід складається з однієї чи кількох насінин, оточених оплоднем. Оплодень утворюється насамперед зі стінок зав'язі і складається з трьох шарів – зовнішнього, середнього та внутрішнього. Проте у формуванні оплодня можуть брати участь і інші частини квітки – квітколоже, основи течінок, чашолистиків та пелюсток, наприклад, плоди яблуні, суниці та помідорів. Плоди надзвичайно різноманітні за розмірами, формою, будовою оплодня, забарвленням та способом розкривання. У випадку, коли квітка має лише одну маточку, з неї утворюється один простий плід, наприклад, у пшениці, вишні. За наявності у квітці декількох маточок виникає і відповідна кількість дрібних плодиків. Вони разом утворюють збірний або складний плід, як у малини чи ожини. Інколи в дуже щільних суцвіттях плоди, кожен з яких виникає з окремої квітки, зростаються між собою. Вони утворюють супліддя, наприклад, у шовковиці ананаса. Усі ви куштували плоди помідорів чи вишні. Мабуть, ви звернули увагу на те, що плід вишні містить лише одну насінину, а плід помідора – багато. Тому за кількістю насінин плоди поділяються на однонасінні, що мають лише одну насінину. Крім вишні, такі плоди мають також абрикос, соняшник, пшениця та багато інших. Та багатонасінні, які містять багато насінин, наприклад, у гарбуза, кавуна, гороху. А тепер зверніть увагу на плоди вишні та соняшника. Ви легко зможете помітити різницю у будові їхнього оплодня. Якщо оплодень плодів вишні м'ясистий, соковитий, то у соняшника він представлений лише тоненькою всохлою шкіркою. Річ у тім, що в одних рослин під час дозрівання плоду його оплодень висихає і вміст води в ньому значно зменшується, наприклад, у пшениці, гороху, ліщини. Натомість у багатьох інших рослин оплодень дозрілого плоду залишається соковитим і може містити цукри, що надають йому солодкого присмаку, як у вишні, абрикоса, помідора, кавуна, дині. Таким чином, залежно від місту води в оплодні, плоди поділяють на сухі та соковиті. Сухі плоди поділяються на розкривні та нерозкривні. Розкривні плоди переважно багатонасінні, наприклад, біб, стручок, стручечок, коробочка. Нерозкривні містять здебільшого лише одну насінину – горіх, сім'янка, зернівка. У таких рослин, як горох, квасоля, соя, плід має назву біб. Такий плід розкривається двома стулками, до яких прикріплені насінини. Двома стулками розкривається і такий плід, як стручок у капусти, гірчиці, редьки. Однак насінини у стручка кріпляться не до стулок, а до плівчастої перетинки, яка поділяє порожнину плода на дві частини. Подібний за будовою до стручка – стручечок, але він значно коротший та ширший. Такі плоди у грициків. До розкривних плодів належить і коробочка. Ці плоди дійсно нагадують коробочку, всередині якої міститься багато насінин. Коробочка може розкриватися різними способами. У блекоти після дозрівання відпадає кришечка. У маку на верхівці виникають отвори. У дурману – численні поздовжні щілини. Розгляньмо нерозкривні сухі плоди. Твердий, здерев'янілий оплодень, у середині якого вільно лежить одна насінина, має горіх – у ліщини, бука, липи. Плід сім'янка має шкірястий оплодень, який лише прилягає до насінини,
проте не зростається з нею – у соняшника, волошки, нагідок. У зернівки шкірястий оплодень міцно зростається з насіниною – у жита, пшениці та ячменю. До соковитих належать ягодоподібні плоди – ягода, яблуко, кістянка та інші. Ягода – це багатонасінний плід із соковитими, середніми та внутрішніми шарами оплодня. А його зовнішній шар утворює захисну шкірку, наприклад, у смородини, винограду, агрусу, картоплі, журавлини. До багатонасінних плодів належить і яблуко. Проте у ньому соковитий лише середній шар оплодня, а внутрішній ущільнюється. Усі ви ласували плодами кавунів та динь. А чи замислювалися ви над тим, що ці рослини – близькі родичі гарбуза та огірків? Тому плід цих рослин має назву гарбузина. У цього плоду середні та внутрішні шари соковиті, а зовнішній – твердий. Прикладом однонасінних соковитих плодів є кістянка. Ви, мабуть, помічали, що всередині розташована тверда здерев'яніла кісточка. Це внутрішній шар оплодня. Середній шар кістянки часто соковитий, а зовнішній – тоненька шкірка у вишні, сливи, абрикоса. Плід є лише у покритонасінних, звідки і походить назва цих рослин. Він слугує для поширення та захисту насінини від несприятливих впливів довкілля.